У педагогічному університеті майже 100% вакцинація колективу. З 300 співробітників вишу тільки двоє не зробили щеплення. Але вони, згідно з наказом по університету, відсторонені від виконання своїх обов'язків. Свідомість співробітників, викладачів університету, вона в цьому відношенні доволі висока. І дуже багато людей вже зробили вакцинацію без якихось таких дій, які зараз ми бачимо, застосовує Міністерство охорони здоров'я, яке визначило, що певні професії, певний род діяльності відносяться до таких, які мають обов'язковість. В університеті є викладачі, яким протипоказана вакцинація, але таких одиниці, зазначає ректор. Дотримуючись рекомендацій Міносвіти, враховуючи складну епідситуацію, виш продовжує навчання у дистанційному режимі. Поки що до 15 листопада. Як буде далі, це буде залежати від, я думаю, від декількох чинників. Навіть при тому, що 100% колективу закладу освіти провакцинований, все одно буде рекомендації здійснювати дистанційно, зважаючи на загальну епідемічну ситуацію, і тоді ми будемо цих рекомендацій дослуховуватися. Єрко Ноненко, Вадим Діденка. Цей день.